Вулиця Гамарника, будинок 15, самісіньке середмістя. Зовні гарний пофарбований чотириповерховий дім. Втім, зсередини тут все виглядає зовсім інакше. Від ремонту залишилися лише спогади. Штукатурка облізла і ржаві потьоки пронизують споруду з останнього до першого поверха. А у тріщину в стіні легко пролазить рука. Як вам здесь живеться? Ужасно. Дом в аварійному стані, криша постійно тече. Побілка зі ступені, коли спускається, сипеться на голову. Перила шатаются, ну то есть жить невозможно. Детей страшно отпускать одних в магазин. Даже спуститься в школу ребенок не может сам. Проблеми з дахом тут розпочалися більше 10 років тому, розповідає Надія. Усі наслідки потопів місцеві усували власними руками та за власний же кошт. Хоча по допомогу упродовж багатьох років зверталися неодноразово. І до місцевого ЖЕКу, і до міськради там допомогти не змогли. Тоді Надія звернулася до столиці, звідти відповіли, що місцева влада неодмінно впорається з цією проблемою. Після цього дах дійсно залатали, це було кілька років тому. Та якість ремонту була аби якою, тож вода як текла, так і тече. Тепер, коли пішла плюсова температура, все потекло в квартири. А в сусідки обвалився потолок, а в нас просто текла холодна заморожена вода зимою в январі місяці. Якщо обвалиться, в нас тут воно перекриття дерев'яне, клинцьовка, як вона говориться, і пісок, який перегнивший, і гліна – це нікудишня. Якщо воно обвалиться, ми просто будемо вважати зірки. У міськраді, в свою чергу, повідомили, що за останні дні з цього будинку надходили заявки тільки на розчищення снігу з даху. Втім, додали, звернення з приводу ремонту покрівлі таки були, але набагато раніше. Щоб усунути несправності, треба зробити обстеження, а це можливо тільки коли потепліше, що й буде зроблено. Конкретних дат наразі ніхто назвати не може, адже списки на ремонт дахів ще не сформовані. Світлана Яченіна, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.